Як будуть слідкувати за доходами громадян після податкової амністії, розповідаю у цьому відео. Вже у влади є перші концепції та напрацювання. Вважаю, що про них має знати кожен громадянин України. Тому додивляйтесь цей ролик до кінця та діліться з друзями. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене заплатні. Платними послугами є на цьому відео. У прикінцевих та перехідних положень в законі про податкову амністію вказано, що Кабінет міністрів протягом 9 місяців з моменту вступу закону про податкову амністію зобов'язаний напрацювати новий проект закону, яким буде посилено контроль за оподаткуванням звичайних фізичних осіб, тобто простих громадян. Ще у своїх перших відео про податкову амністію я розповідав про це положення і звертав на нього особливу увагу, але коментував, що поки що ніякої конкретики, наскільки дійсно це буде реалізовано, немає. Станом на зараз Комітет Верховної Ради з питань фінансів вже зробив невеличкий анонс і розповів про те, що згодом будуть введені методи так званого непрямого податкового контролю, і зараз я вам хочу про це детально розповісти. Що це означає взагалі для нас на практиці? Ми чітко знаємо, що з 1 вересня 2021 року по 1 вересня 2022 року громадяни України мають право вільно подати декларацію про податкову амністію, якою задекларувати ті кошти чи активи, які вони не декларували до того, тобто з них не сплачені ніякі податки. Проте також є встановлені і ліміти грошей та майна, які можна не задекларувати, вони будуть вважатися фактично автоматично задекларовані. Всі нюанси декларування, які є ліміти і подібні тому речі, я вже розповів у своєму іншому відео, запрошую вас його переглянути за посиланням у підкасті. А зараз ми поговоримо про те, що буде тим, хто не подасть податкову декларацію і приховає певні активи. Все майно, що ви купуєте, тобто земельні ділянки, квартири, будинки, вони вносяться в реєстр. Їх можна знайти, пробивши вас по ідентифікаційному коді. Так само і деякі рухомі речі, які ви купляєте, теж прив'язуються до вашого податкового номеру. Наприклад, автомобілі, мотоцикли і тому подібні рухомі речі. Станом на зараз, якщо ви купили якусь річ, яка внесена в реєстр по відношенню до вас і до вашого податкового номеру, податкова не має права питатися, а звідки ви взяли гроші на цю річ. До речі, мене досить часто питають, чи буде мене податкова питатися, звідки в мене гроші на велику покупку. Відповідь тепер ви знаєте. В поточних реаліях податкова не має повноважень цього питати. Але, до речі, банк в межах фінансового моніторингу, якщо ви щось платите через банківський рахунок і знімаєте готівку з банківського рахунку, або навпаки кладете гроші на банківський рахунок, щоб зробити якусь покупку, в межах фінансового моніторингу банк може запитатися, звідки у вас гроші для здійснення конкретної покупки. Але якщо приймуть все ж таки закон про непрямі методи податкового контролю, це дасть право податковій подавати запит простим громадянам і питатися, звідки в них взялися гроші для купівлі якоїсь машини чи якогось будинку. Все це податково буде бачити з реєстрів. Відповідно, ви в свою чергу зможете їм або подати декларацію про податкову амністію, або подати якісь інші документи, які підтверджують, що податки ви вже сплатили. І це якраз буде поясненням того, звідки у вас взялись кошти. Відповідно, проблем не буде. Але якщо ж ви не зможете довести, звідки ви взяли гроші, або звідки ви взяли якусь частину грошей, то тоді ту частину, яку ви не довели, обкладуть податком. По суті, цей непрямий податковий контроль буде стосуватися будь-яких речей, які внесені в реєстр, тобто рухомих речей або нерухомих речей. Якщо ви купляєте якісь продукти, навряд чи вас зможуть перевірити. Навіть якщо ви купляєте якийсь дорожчий телевізор або холодильник, шанс перевірки теж менший, але він можливий. Справа в тому, що банки теж будуть, по суті, підключені до системи непрямого податкового контролю. Якщо ви кладете не встановлену суму грошей на карту і потім цією картою йдете розраховуєтесь в магазин за телевізор, то, скоріш за все, банк вам навіть не дасть можливість покласти ці гроші нормально, якщо ви не зможете довести, звідки ви взяли ці кошти. Частково ці положення, які я зараз розповідаю, вони суперечать презумпції невинуватості платника. Тобто суть цієї презумпції полягає в тому, що податки сплачені, якщо не доведено протилежне. Але я впевнений, якщо цей закон будуть приймати і, скоріш за все, його приймуть, його будуть розглядати лише як в
виняток невеличкий, в межах якого дають можливість не застосовувати цей принцип і цю презумпцію. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви змогли дізнатися те, що нас чекає найближчим часом і як гіпотетично будуть контролювати наші витрати і слідкувати за нашими покупками. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково поставте ролику лайк, підпишіться на мій YouTube та Telegram-канали, стежте за моїми новими відео на каналі, попереду багато цікавого. Побачимось з вами в наступних відео.